No, I turned wrong. Left your heart sown. Is that what devils do? А тут тільки Апа і Толік, який кричить: «Добрий ранок, з вами Комком Анатолій». Ви дивитесь Анатолівське. Сьогодні 31-й, вроді, да, ні? Момент. Да, 31-й або 1-й, я не пам'ятаю точно. Сьогодні, ну, вважайте, місяць вже прийшов зими, другий місяць після Нового року. А я валю в ВТК вже 8-15 десь, напевно. І треба спішити. Перша пара — менеджмент. А менеджмент — це така штука, що йомає. Бачите, да, я сьогодні в такій херні, бо в натурі холодно. От. І ще я майже не чую, як я говорю, бо, блін, наушники в обидвох вухах. Я думаю, чи я кричу, чи ні. Так що вже будемо далі з ВТК. Ну ведь гарно, йомає. Здравствуйте. Хай. Саня, де в нас пара? 100 яка? 107. Ми прийшли на 20 секунд раніше. Ми, коротше, домінірують. На 30 секунд. Я прийшов, чи таке навіть ще немає, так. Да. Началось, Андрійка вже оцінює. Міша, не фоткай мене, не фоткай, я в телефоні граюсь. Так що от, я вже прийшов. Блін, цей шарф, якщо тако вдівати, як я вдівав, це не знаю. У мене так не вийшло, бо, блін, воно в натурі, воно тупо тако тече, подобається вода, конденсується, блін, і тако подобається тече від такого морозу, як в нас, такі от пироги. От, все, починається пара вже, наверно. Я не са... то воно само. Воно само. Коротше, кінчилася ця вся біда. Ми там, типа, слухали туди. Що ти їсти? А цей жаль. А цей обіжається, що я йому, блін. Коротше, що в нього не звучонка? Навіть я заказував звучонку, навірно, просто кінчилася, бо перепуталася. З другої сторони не так. Надійно, однак вас ставиш. Блін, обіда, да? От. А зараз у нас буде остання пара АК. І ми затащили Golden Bite, перший цей. Я, Саня і Макс. О, так що сьогодні, може, я сьогодні виложу це відео і в ВК, і на Ютубі, везде, коротше. Перше місце, які нам. Ні, це просто ми прийшли в перший тур, і зараз до 7-го числа треба буде все перезняти і зробити по-людськи. От, такі от пироги. Давай. Ну, да. Ну! Я хотів би повідомити тобі. Ти якого всі на районі. Ти, звісно, робиш отлічний, але вибач, я не можу не согласитися, що ти. Так от пауза. Розказуй, що це про Толіка. Це його камера. Це його шоу. Ти ведеш, ти новий ведучий Толік шоу? Ні, я просто танцюю. Танцюй. Давай поснімай, де будеш танцювати. Оля, пам'яті при роботі з масиром. Привет. Давай. Я буду. Джусь, розверни. Ну, короче, Толик там вирішить. Кажи, ти про мід. Ти про мід, не рачен. Кажи, ім'я, фамілія, отчество, быстро. Шведун Андрій Володимирович. Признайся, ти програв мід. Ні, не я. Рак. Ти рак програв мід. Кажи, я рак програв мід. Я рак програв мід. Ну, короче, я не знаю, чи я так багато наставляю, але у нас вже почалась АК. АК. Так що все, пара. То почекай, ти що ти мені не кажеш, Толік? Там говно, 10 дБ. А то й 20, поняв? Так, кусочок ложика, ми в актовому залі. Знаєте, хто тут? Тут тіма, яка в нас на Golden Bite, ви знаєте. Це ми фан Unity Creative Kids, коротше. Тут є Макс, тут є Саня. От, Саня, оце ця шапка, яка була при зйомках. Слухайте, може вилежити це відео, що ми не знімали? Ні. Лучше не надо. Лучше не там надо. Нічого не видно. От переснімемо тоді. Так, от переснімемо, і тоді ми виложимо саме жорстке відео. От. Так що хватить з вас, а то ви почуєте наші секрети і всім розкажете. Ми типа, чіткі. Коротше, ми вже вийшли з ВТК. Валимо зараз до Олешки на хату, бо
Він хоче передітися, і щоб я його там за ком щось подивився. Так, щоб не ти мене, а ти комп. От, ну, за, щоб компом, щось там в нього не так з компом, так що подивимося ще. От, а ще, ще треба мені в банкомат зайти гроші зняти, бо що на каток це ж треба. А що ти гроші? За бо треба на каток, за гроші любий піде, а ти так піде. Да. Ну, може і так піду, подивимося. От, отакі от пироги. А ти там, Микола, мужайся, бо ж, блін, це взагалі торба. Микола, там в нього такі трабли, коротше, там щось він забухав на свою днюху до директора, його там визивали. У нас? Та не в нас, в Львові. От, так що давай, Микола. Я за тебе тут кулачки держу. Так що гудлака тобі і щастя. Коротше, завалились ми до Олеги от додому. І дивіться, тут фотопленка, фотопленка ще 60 якого? А, блін, немає. Коротше, а ні, я почекаю. Чи немає? 1992 року. Це її зунути треба. Це що? Дивишся, жорстко, да? Спалахнуло. Йомай, це фотик в нього, зеніт, нормальний фотик. Зараз ми туди пленку засунемо. Спалаткай мене на аву. Все, ти... У нас так жорстко вало, реально. Яка спалахуйка, блін. Все-таки, знаєте, old school, но в натурі, походу, фоткає вроді, но... Він офігенний. Ну тут так діафрагма відкривається охеренно. Ви бачили? Так. Не-не-не. Ну, да. Діафрагма вроді тут. Ну ладно. Все, діафрагма тут нормально йде? Да. Все, так що зараз ми тут ще з компом щось зробимо, да, бо щось в нього комп не стартується. Щось трохи пошаманимо і будемо валити вже на поток. Ні, так він ж поїзд був, наверное. Не знаю. Так, ну коротше, ми вже зробили йому і комп, і фотик там заправили йому пленочку, і дивимося зараз якесь відео. На гітарі навіть там пару прог скачали, щоб типу емулювати ці педальки. Типу ми чатаємо. Да. Так що балуємося зараз. Блін, ти єврей! Що? Ти бачив, куди ти вставив? Ну, в мікрофон. А ти в динамік встав. І нічого не буде. А де твоя робота? Я твоя робота, всіх цікавить тільки одна, чи є тут Сергійкові малюночки? О, на. Повністю твоє. Ти робив меню, так? Да? Повністю все. Ви бачите, таке файне меню. Файне меню, всі понти. Так що, коротше, ми приперлись в Beer & Blues, і зараз ми будемо культурно перекусимо і повалимо на каток. Це автор був. Все, ми вже прийшли з Beer & Blues. Тут всі ті, що залишилися, ми вже Аліні, коротше, рекламу. Осені не вижили. Прості, я, звичайно, Сережі, да. Ми вже Аліні зробили рекламу, конфетку. Да, так що я навіть... Олег зробив. Коротше, нічого, йди. Так що я Аліні зрежисирую, що там на конкурсі якесь відео. Там буде дуже еротичне відео, побачите. От. Так що, зараз ми йдемо на каток. Як це довго. Все, ми вже в Сільпо, тут я Олежик, да? Ми в Мегамолі, точніше, і валимо в Сільпо, бо ми трохи хочемо ще трохи похавати взяти з собою і води. Що? О-о-о-о-о. Ні, ми не будемо пити алкоголь, бо алкоголь – це зло. І ви не вживайте, шановні. Я посторожу твою воду. Знаєте що? Дивіться, мені, я купив собі снікерси, і знаєте, що мені написало? А я собі води. Що, я сьогодні виглядаю фантастично, уявляєте собі? Це вона порно там. А я зараз подивлюся, що мені написано. А ну давай зараз подивимося, що в Олега написано, що тобі написано? Примаде. Оберіть правду та приємне. Оберіть правду та приємне. А в тебе що, Аліна? Аліна, що Аліна? Будьте вдячні. Будьте вдячні. А ну? Ти дуже гарно. В тебе що? А в мене чудо. А в мене чудо. Давай кмішка. Какой Мишка? Yeah. Это Мишка. Прикинь, это Мишка. Идем, Мишка. Ты купил ей Мишку? Мишка, идем. Я купил себе... Так что, короче, самое офигенное в мене сьогодні – це передбачення. Так що ставте лайк за самое офигенное передбачення. Йома, я сьогодні не перевершений. Так, я поміняв коньки, я вже не каткую, і в мене тільки що дуже жорстко випала моя маленька камера, мені її було так шкода, що ви собі навіть уявити не можете. Я думав, що вже все, що вже карантин. Ну ні, зараз я вже вийду на каток і ви побачите, що тут на катку твориться. Я тут зустрів Віталіка, як бачите, десь тут ще є Олег, Аліна і з нами ще Сьорий. Тільки я не знаю, я Олег. І Олег, ще один Олег? Один Олег. Ну, тоді я так сказав, що... Ти нас... Аліна і Сьорий? Ні, Аліна, Олег і Сьорий. Ну, коротше, нас тут багато.
Так що ще я познайомився з дівчиною на Джей, з парнем на М. Моріс, Моріс. І ще з одною Юлією, вроді, чи Катю, чи Настю. Джулія. О, Джулія, Джулія. Вот. Як ти встиг? Ну, не знаю. О, вон Олешка з Аліною. Бачите, бачите, от вони. Вот. Так що все, ми, коротше, на каточку. Аліна улыбается. Я снимаю. Зачем? Давай, улыбайся. Сфоткала? Толик, скажи это на камеру. Шо, шо сказал? Я кататися... Покажи, як ти вмієш кататися з ракою, давай. Як з ракою? Дивись. З ракою, так. Мастер, давай, по пальчикам пускай, давай. Як треба кататись по берегу? Не, постав, нормально. Знаєш, так, ага, отак от прямо у пиху, отак от прямо. Він катається, як Аліна мама. Камера моя! Ні! Короче, Алина катается попой в парад. А це Олежка показує язика. Так, короче, Толик попросив познімати, я знімаю. Аліна улыбається. Ну. Жизнь стоїть. Я хочу зняти, як це він по-любому. Ні! Ну це ще пісня. Так ти думаєш, що я офігенно катаюсь? Тихо, замедлена зйомка, Толик падає так. Ця музичка в тему. Ні! Ні, я не хочу. Виходь на ігри. Ні, ну давай на ігри. Давай. Знімаєш, так? Так. Зараз Толик падає, давай.